Заробітні плати за червень працівникам швидкої допомоги області віддали повністю. А от з авансом за липень, який вони також вже би мали отримати, доведеться почекати. Якщо ми, наприклад, зараз виплатимо заробітну плату в липні місяці, в серпні місяці, в вересні місяці вже у нас будуть проблеми, тому що якщо судити по трьох місяцях, то на два місяці вистачає заробітної плати і грошей. Але все одно ці кошти йдуть з затримками, тому що їх треба пересовувати, а можливості фактично немає. Ну, інші області живуть таким шляхом, що є прийнятий обласний бюджет, і з грудня, листопада гроші забрані є і розкинуті по всіх місяцях, і відповідно йде нормальне фінансування. Тому, звичайно ж, треба, щоб сесія обласної ради пройшла. Наразі через неприйнятий обласний бюджет нещодавно створений Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф фінансується за принципом 1/12 від потреб минулого року. Окрім заборгованості зарплат працівникам, існує чимало інших проблем, через які швидка не може працювати повноцінно. Грошей для закупівлі необхідних медикаментів, а також на пальне для автомобілів нема. Такого ще не було, щоб бензину на швидкий не було. Є добрі люди, які дають борг бензин, а потім ми стараємося їм повернути гроші поступово. На даний час ми маємо ще за 12-й рік кредиторська заборгованість 150 тисяч. І вже 150 тисяч тільки по міській станції ми маємо вже цього року, 13, тобто 300 тисяч. Але люди входять в ситуацію, яка є у нас, і думаю, що ми помаленьку їм будемо гасити цю заборгованість. У комунальному закладі Тернопільської обласної ради Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф сподіваються, що найближчим часом сесія облради все-таки відбудеться. А швидка, розрахувавшись з боргами, знову працюватиме у звичному режимі.